Як в Україні передається президентська влада? Чи може президент розпустити Верховну Раду та Кабмін? Та що він зможе зробити вже в перший день на посаді? Офіційно новообраний президент починає керувати лише після присяги на інавгурації. Урочисто присягає на вірність Україні. До цього главою держави залишається його попередник. Будемо як попередники тішити себе. Колишній президент не зобов'язаний бути на інавгурації. Однак Кравчук був у Кучми, Кучма у Ющенка, а от Ющенка у Януковича не був. Передача влади від третього президента до четвертого відбулася в кабінеті глави держави на Банковій. Як і Януковичу Порошенка. Саме на цій церемонії відбувається символічна передача влади. Я готовий без жодних обмежень витрачати будь-який час для того, щоб допомогти новому президенту увійти в курс справ в найменших деталях. Майбутня інавгурація відбудеться приблизно... Крайній срок, якщо я не ошибаюсь, це 4 іюня. Президент України! Вже у перший день на посаді президент може самостійно замінити секретаря РНБО, зараз це Олександр Турчинов, вище командування Збройних сил, наприклад, начальника Генштабу, зараз Віктор Муженко, та главу своєї адміністрації, зараз Ігор Райнін. А от одноосібно призначати керівників областей та районів він не може, бо їх повинні затвердити ще й у Кабміні. Якщо стосунки президента та прем'єра нормальні, цей процес проходить легко. Якщо ні, можуть виникнути протистояння і конфлікти. Чи може президент звільнити невигідного для себе прем'єр-міністра? Звичайно, ні. Це може зробити своєю більшістю лише Верховна Рада. Президентських висуванців у міністри оборони і закордонних справ, очільників Нацбанку, СБУ та ГПУ затверджує також саме Верховна Рада. Ми будемо призначати нових людей. Якщо у нового президента не буде підтримки парламентської більшості, його кандидатури не пройдуть. Однак у відповідь глава держави теж може добряче насолити парламенту. І цим схилити його до співпраці. Адже серед президентських повноважень – ветування законів. Щоб подолати вето парламенту, потрібно буде щоразу знаходити аж 300 голосів. Таку конфліктну ситуацію між президентом і Радою пророкує багато політологів. Але чи може президент розпускати Раду і призначати дочасні вибори? Так. Він має такі повноваження, однак для цього мають бути законні підстави. І задіяти їх можна лише не пізніше, ніж за півроку до припинення повноважень Верховної Ради. Багато експертів вважають, що ані підстав, ані часу нового президента не буде. Однак за іншим сценарієм, про який говорять політологи, Рада таки може піти на співпрацю з новим президентом. Часть законопроєктів готова, часть законопроєктів дописується. Депутати, щоби не дискредитувати себе перед майбутніми виборами, не захочуть в очах суспільства стати головними саботажниками рішення, які пропонуватиме президент. Втім, за Конституцією в президента є ще один владний інструмент – проведення референдумів. Проте закону, який би пояснював, як їх проводити, немає.